Подвинули трошечки розмір із верхньої планки этой рамки. Поставили на нижню рамочку, на нижній планці виставили. Короче, деталь. Воно так. Воно таке качество. Скільки їх тут? 5, 10, 15 штук за один проход. Ніяких торцов в голову не морочу. Зараз іще. Це нижня під рамку. Зараз беру сильно короткі вже заготовки. Багато переробили, набилось мусора зараз. Та на той стороною щось лежало. Почек такий в нього. Не заусеялись, нічого.